Зараз ми знаходимося на кухні у будинку сім'ї Дмитрівих. Якщо у декого вода пошкодила саме підвальну частину будинку, то тут сім'я, як ми бачимо, жила, готувала. І зараз повинна просто відкачувати самотужки воду двома насосами. Неожиданно, буквально за 5-10 минут все це як палилося, як з відра. Що успіли, підняли, от я кажу, що не успіли. Наверное, холодильник накрився, печки все це накрилось. Ну, от качаємо зараз утро. Власниця двору господарства каже, окрім техніки та меблів, дощ пошкодив усі саджанці на городі. Там ні картошки, ні лука, ні нічого, що ми сажали. Що буде після цього, не знаю. А це помешкання пані Анни. У неї вода забрала і документи, і навіть гроші. Підраховують збитки, кажуть, влетіли у чималу суму. Нічого немає. Все, і меблі, телевізор, і холодильник упав сам. Я сама була вдома, вода була 70 сантиметрів. Жах. То дуже, то ужасно. Не лише, навіть документи, паспорти, то немає, гроші, все. Голова села переконує, до такої сильної зливи ніхто готовий не був. У народі кажуть, на Білу церкву упала хмара. Але насправді причини очевидні. Недосконала дренажна система та забиті стічні канави. Так складено у нас пропуски під центральні автодороги Рогатин-Мукачево, що вся вода, яка йде згори, вона поступає в одному місці. Частина села від центру до Бичкова була майже вся затоплена водою. Рівень десь був 80 і 90 сантиметрів на деяких вулицях, деяких місцях. Пострадали 6 вулиць. Однак пан Юрій розуміє, вдосконалювати систему потрібно. Уже планують добудувати 2 водопропуски, які вестимуть до центральної дороги. В одному місці на 300 метрів, в іншому на 500. Робитимуть це за кошти сільського бюджету. І от проход цієї води, ми думаємо, як визначити ще місця під центральні дороги, куди її пустити напряму до Тіси, а не через весь житловий масив. Що ж до завданих збитків, сільський голова каже, поки проводять підрахунки. Визначити, ми займаємося, визначаємо, скільки буде треба буде коштів, щоб ми зробили свою частину, тобто водовідводні канави, дороги, там де потрібно, і визначаємо вже, комісія займається, визначає от збитки, нанесені людям. Сільський голова каже, звісно ж, сподіваються на допомогу і від району, і від області, бо негода і справді наробила чимало лиха жителям села. А поки ж вони самі намагаються впоратися із проблемами. Викачують воду із підвалів і кімнат самотужки. Висушують усе на подвір'ях і не втрачають оптимізму.